Підсвітка номера у вас погано працює. Підсвітка і стоп. Стара машина, я розумію, що таке. Ну, все може бути. То пропонуємо вам або на місці пройти на те огляд на стан сп'яніння, або приїжджаємо до медичного закладу. А не можна якось вирішити? Як ви зараз? Ніяк не можна вирішити. Ви пропонуєте кошти? Які кошти? Я думаю, хватить на тому, щоб не місце рішити. Ви знаєте, що за це є кримінальна відповідальність? Ми все знаємо. За те, що ви пропонуєте. Ми все знаємо, ми просто ви ж розумієте, як буде. Що зникло алкогольне сп'яніння, а ви пропонуєте кошти. Ми зараз при виконанні своїх службових обов'язків пропонуєте нам кошти. За це є відповідальність, як так, як у нас, якщо ми беремо кошти, так само і у вас. Я вас попередив. Ви зрозумієте, як людей, ну, ви ж самі приймаєте цю відповідальність. Ми надалі будемо. Дивіться, п'яних за кермом не можу зрозуміти.